Білизна, Шанталь Томас плюс Принцес Тантам. Лот номер 24. 27 одиниць. Комплект. Формована чашка. Тема бантики. Розмір 80C. І трусики до нього. Далі верх. Принцес Тантам. Неформована чашка, таке мережево, розмір 85Е, принцес там-там. Далі комплект, Шанталь Томас, розмір 85Д, неформована чашка, сіточка. Верх. Шанталь Томас, розмір 70Е, неформована чашка. Ось такий тут декор. Низ, принцес там-там, розмір XS, але буде і на S, навіть на невелику M, білизна повну міру. Комплект Шанталь Томас, неформована чашка, сіточки, бантики і розмір 70F і низ стрінги. Далі верх, принцес там-там, розмір M. Формована чашка. Комплект. Принцес там-там. Повністю мережево, неформована чашка. І розмір 80F. І низ. Тут збоку на резиночці. Тянеться. Наступна одиничка верх. Принцес там-там. Розмір S. Неформована чашка, мережево. Низ. Шанталь Томас. Розмір S. На резинці. Далі верх. Принцес там-там. Розмір 85B. Далі комплект Шанталь Томас, розмір 70D, формована чашка і трусики стрінги. Далі верх, принцес там-там, неформована чашка, розмір 75C, низ, принцес там-там. Розмір 34XXS, але буде і на S. Білизна повна міра. Далі верх, принцес там-там, формована чашка, розмір 80A, але буде і на B. Далі, комплект, Шанталь Томас. Розмір 70D, неформована чашка, вставки, сіточки, ось такий в горошок комплект. Далі верх, Шанталь Тома, розмір 75D, неформована чашка, сіточка повністю. І отак от розтібається. Низ, Шанталь Тома. Розмір L. Повну мірять. Комплект. Принцес там-там. Висока посадка. І розмір 70C. Формована чашка. І трусики. І остання одиничка в цьому лоті. Ось такий верх. Є додатковий пушап. Виймається.
принцесс там-там. И розмір 70D. Лот номер 24. Ваш луч.